Вітаю, товариство, слава Україні! Ну, перш за все, хотів би сказати, що це дуже важливо, що так виглядає, що чи не вперше з початку війни на лаві підсудних, де визначається міра запобіжного заходу, сидять не добровольці, не волонтери, не бійці Збройних сил України, а сидить відвертий ворог нашої держави, системний ворог нашої держави. Ви вже згадували про адвокатство над Стусом і чим це все завершилося. Людина, яка фактично представляє тут московську агентуру в Україні, це є колаборант, і ситуація з Медведчуком, як і з іншими олігархами і іншими ворогами України, звісно, що є досить запізнілою, але сам факт, що це зараз відбувається, це є надзвичайно важливо. Я не знаю справжніх мотивів Зеленського, те, про що, наприклад, говорив пан Рябошапка, що, можливо, американці його натиснули, чи він якийсь там хотів піар-хід зробити, чи він це робить заради того, щоб там підвищити свій рейтинг, чи відволікти від якихось своїх там проблем, чи, можливо, дійсно вважає Медведчука своїм там основним ворогом. Зараз от нас, патріотів, це найменше має хвилювати. Нас найбільше має хвилювати те, щоб ця справа була доведена до логічного завершення. А логічне завершення – це найжорсткіше покарання по відношенню до такого колаборанта і до такої людини, яка фактично є диверсантом і знищує разом зі своїми поплічниками українську перспективу перемогти московського ворога. Це є дуже важливий момент. І тому всі ми, патріоти, повинні ходити на суди над Медведчуком, чинити відповідний конституційно дозволений тиск, робити все заради того і не попускати абсолютно ніякій владі, ні законодавчій, ні виконавчій, ні судовій владі, не попускати того, щоб такі люди були покарані. Але справа не тільки в одному Медведчуку. Мають бути ухвалені рамкові закони. Наприклад, закон про люстрацію, який мусить мати певні зміни. Бо я пригадую, коли в 2014 році, от ми, «Свобода», внесли такий відповідний закон. Якщо б його тоді проголосували, зразу, коли розпочалася війна, то такі, як Медведчук, не могли би попасти в парламент, бо їх би закон про люстрацію не допустив. Але хотіли якось з кимось домовитися, але так це все робили таким чином, щоб, скажімо, догодити якимось іншим сферам впливу чи політикам. І в результаті закон проголосований був не той, редакція якого би не дозволила входження подібних ворогів і колаборантів в парламент. І ми сьогодні у владі, чи в опозиції, чи навіть на чільних посадах маємо реально московську агентуру. І через то, і через те, такі закони мають бути ухвалені. Про колабораціонізм закон має бути ухвалений, тобто про кримінальну відповідальність щодо колабораціонізму. До речі, в грудні 19-го року, скільки часу пройшло, такий законопроект лежить від депутата Свободівки Оксани Савчук. Я би через то рекомендував і, власне, от депутатам, народним депутатам України, патріотам, з наступного тижня почнуться пленарні засідання. Вимагайте ухвалення цих законів. Це є першочергові речі для того, щоб системно карати Медведчука і їм подібних. Бо якщо би ще цей законопроект був ухвалений, наприклад, півтора роки тому назад, то такі, як Медведчук і йому подібні, вони би вже вважалися колаборантами і відповідна була кримінальна відповідальність. В нас війна. Відповідно, ніяких інших запобіжних заходів, окрім арешту, а потім максимальної кримінальної відповідальності, відповідних санкцій, бути не може. Те, що прокуратура навіть дає альтернативу в 300 мільйонів гривень для того, щоб можна було його відпустити під заставу, ну це абсолютно не відповідає жодній логіці. Ну, бо погодьтеся, Форбс оголосив список усіх найбагатших людей України. Медведчук там, по-моєму, 620 мільйонів має своїх активів. Ну, якщо ще 10 мільйонів він заплатить як заставу, ну, буде мати 610 мільйонів. І що з того? І фактично ця людина далі буде на свободі і далі буде гуртувати навколо себе антиукраїнські елементи, мутити ситуацію в Україні і позбавляти нас, українців, майбутнього і можливості перемогти Московію. А взагалі у військовий час такі злочини, які йому інкримінували, навіть ця Генеральна прокуратура, яка, знаєте, досить поверхнево
не зовсім не тільки те, на що заслуговує Медведчук бути покараним і щодо чого має бути відкрита кримінальна відповідальність, але навіть те запропонувавши, цього є достатньо для того, щоб у воєнний час, а в нас іде війна з Московією, таких людей просто розстрілювали. Тому що це є колаборанти, це є агентура, це є ті, які не дають можливості українській державі і українському народові нарешті досягнути миру на українських умовах. Через то, ще раз хочу наголосити, кроки патріотів мають бути скоординовані, патріотів і державників. Треба робити максимальний тиск для того, щоб і Медведчук, і Козак, і там всі ті, хто будуть іти по тих кримінальних провадженнях, і ще мусить бути багато інших кримінальних проваджень, вони мають бути доведені до логічного завершення. І українці в парламенті мають добиватися того, щоб ухвалювалися відповідні закони, новий закон про люстрацію і про колабораціонізм. Ну і українське суспільство має бути готовим до того, щоб, усунувши таких ворогів, ми для себе усвідомлювали і розуміли, що тільки це може бути таким реальним шляхом до перемоги над нашим одвічним ворогом, над Московією. Бо реально розуміємо, є два вороги. Зовнішній ворог – це є Кремль, це є Москва, внутрішній ворог – це є отакі олігархи, агентура, колаборанти. І знищивши того внутрішнього ворога, ми тоді зможемо перемогти у війні.